В даному господарстві, на даному полі, де ми бачимо цю пшеницю, тут, я вам скажу чесно, навіть недоліків, знайти недоліки досить важко. Тобто, через що? Ми з цим господарством, як дистриб'ютори, працюємо вже багато років. Тут господарство застосовує високі технології, хороші спеціалісти використовують всі новинки, які і ми пропонуємо зі своєї сторони, і фірми-виробничники. В принципі, тут від посіву до сьогоднішнього дня застосовувалася повністю вся схема захисту, яка необхідна для посіву зимової пшениці. Починаючи від насіння, обробітку насіння, тобто обробки насіння, фуніцидної, інсектицидної, посіву, якості посіву, технічно забезпечене господарство, то, що ми бачимо, якість посіву і кущення, і сам травостій, захист. На сьогодні ми бачимо, що вже два-три листки ще вегетує повністю, ніяких хвороб на ньому не видно, захищено, три рази захищалося, як казав технолог. Цей посів фуніцидним захистом, при кожному обробітку присутній інсектицидний захист від шкідників. В ранній фазі оброблено регулятором росту. Що би хотілося побажати? Ну, для того, щоб погодні умови більш були сприятливі, тоді можна розраховувати на те, що і врожаї ще на порядок могли би бути вищими. Ну, весна була, практично весни не було цього року. В наших умовах Хмельниччини в даному випадку, тут в господарстві був такий різкий перехід з весни, підвищення температури і перехід в літо. І опадів мало було, але останні два тижні пройшли опади, і вони покращили ситуацію. Тобто і травостій вищий, і колос зробився кращий, і налив нормально проходить. І при тому всьому повторюся, що захист відповідний зроблений. Тобто воно якраз повинно йти на, ну, буде врожай не менше, як минулого року. Як ми чули, керівник казав, минулого року врожай 96 центнерів з гектара був. Тобто, ну, але врожай той, що в коморі. А зараз це, будемо казати, травостій. Але основа заложена досить гарна і досить продуктивно.